У рамках восьмого останнього туру другого етапу чемпіонської групи тернопільська «Нива» вдруге зійшлася у протистоянні з командою «Металург» із Запоріжжя. Матч відбувся на тернопільському стадіоні імені Романа Шухевича без глядачів. ТВ4 транслювало спортивну подію у прямому ефірі в соцмережах і у повторі на телеканалі. Генеральний партнер показу – корпорація «Опілля». Вже з перших хвилин тернополяни активно пресингували суперника та застосовували атаки. На 11-й хвилині матчу Андрій Різник небезпечно пробив у ворота суперників. «Нива» продовжувала робити гольові моменти, але реалізувати їх не вдавалося. На 30-й хвилині матчу Василь Танчак допустився помилки, яка привела до забитого гола. Рахунок 0-1 на користь гостей. Після забитого м'яча тернополяни ще більш активізувалися і через 4 хвилини Соколов ледь не зрівняв рахунок, пробивши у ближній кут воріт. Кожної хвилини ще більше атак від тернополян, але забити так і не вдається. З рахунком 0-1 на користь «Металурга» команди пішли на перерву. До пропущеного голу, до 30-ї хвилини, я рахую, що ми контролювали хід гри, створили непогано, ми почали гру, створили багато моментів гольових, десь не вдалося нам забити, але чомусь 30-та хвилина ми допустили помилку, пропустили гол, і після того, скажімо так, чуть-чуть десь почалася і нервозність в наших діях. Розпочавши другий тайм, наша команда ні на мить не переставала штурмувати ворота суперника. На 72-й хвилині стійка воріт врятувала запоріжців від гола. На останніх хвилинах матчу тернополяни продовжували атакувати ворота суперника. За 5 хвилин до кінця основного часу тернополяни провели заміну і випустили на поле Даніїла Вольського, якому на 88-й хвилині матчу з голови вдалося забити у ворота суперника. Рахунок 1-1. Після забитого голу запоріжці провели атаку, яка ледь не завершилася другим голом. З нічією 1-1 матч завершився. Ребята расстроены, аппетит приходит во время игры, мы шли, был очень длинный путь к такому успеху, и когда мы почувствовали, что можем занять третье место, поэтому мы сегодня больше расстроились ничьей, чем, наверное, соперник, но соперник был достойный. Дебютним голом у матчі відзначився 18-річний гравець «Ниви» Даніїл Вольський. У цього хлопця всього 51 хвилина на полі за весь чемпіонат. Цього разу Вольський теж вийшов ненадовго, за 5 хвилин до завершення основного часу. Проте встиг своїм голом принести нічию у домашній грі з «Металургом». Я хочу виразити дуже велику подяку це партнерам по команді, бо коли виходив на поле, тільки чув, що вони мене підтримують, вони в мене вірять. І дуже їм за це вдячний. І хочу присвятити цей забитий гол своїм батькам, моєму дідусю, бабусі, мамі, бо вони завжди мене підтримують і люблять мене. Нічия з «Нивою» зберегла запорізькій команді четверту сходинку в чемпіонаті. Тим самим «Металург» зіграє у перехідних матчах за вихід в УПЛ. Футбольний клуб «Нива» завершив сезон на 7-му місці, випередивши у заключному турі кременчуцький «Кремінь» на 1 очко. По підсумку сезону хотілося б, звичайно, більше очок, більше хороших матчів. Достойно ми виглядали проти кожного суперника. Кожному супернику з нами було важко грати. Це вони говорять всі. Тобто ми є такою одиницею, з нами рахуються. Чемпіоном сезону стало Житомирське Полісся, а срібні медалі здобула столична Оболонь. Ці дві команди напряму підвищуються у класі та у наступному сезоні виступатимуть в УПЛ. За попередньою інформацією, новий сезон UBET-UA 1 стартує 29 липня. Наразі тривають консультації щодо формату змагань та кількості учасників.